Оперативна карта на даний момент виглядає ось так: сили тероборони України тримають рубежі в Поліському, Сіверському та Південно-Бузькому районах. Вночі ворог завдав удару балістичними ракетами по Івано-Франківську та Львівській області. Було випущено близько 30 ракет класу повітря Земля з літаків, які вилетіли із Саратова та здійснили пуски з акваторії Чорного моря. Також під ударом Умань, Васильків, Луцьк, Київ і далі головна мета Путіна. Ворог веде обстріли околиць столиці артилерії, Житомирського напрямку. Тривають бої в Бучі, Бородянці, Броварах та Гостомелі, де Московський окупант має великі втрати. Ворог безуспішно намагається. Прорвати лінію фронту з боку Чернігова Охтирки на Донецькому та Миколаївському напрямках Маріуполь героїчно тримає оборону. Напередодні рашистам вдалося невеликою танковою групою прорватися в східній околиці міста, але танки з екіпажами було знищено. Водночас ворог продовжує терор мирного населення, бомбардування цивільних об'єктів. Миколаїв з ночі під обстрілом одна з ракет влучила в будівлю школи. Місто Волноваха практично стерте російськими ракетами та артилерією. Критична ситуація в ізюмі не перестають бомбити Харків, Чернігів, Попасну Суми у місті Дергачі, авіабомбою розтрощили меблеву фабрику.